Тепло подано до 821 об'єкту. Про це та інше йшлося під час прес-конференції на приватному акціонерному товаристві «Миколаївська ТЕЦ». Замість ув'язнення – громадські роботи. Новини на «Я Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Добрий вечір. Понад 90% об'єктів, які обслуговує Миколаївська теплоелектроцентраль, підключено. З них на 100% – дитячі садочки, школи і заклади культури. Про це стало відомо під час прес-конференції щодо початку опалювального сезону на підприємстві. Генеральний директор приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Юрій Кішко каже, станом на 11 листопада підключено 821 об'єкт. Аварійні ситуації на мережах ліквідовують виключно співробітники підприємства. Ми в прошлому році за 11 місяців зменшили збиток підприємства на 18 мільйонів, а це 34%. Ми закупаємо певну кількість труби різних діаметрів і по мірі настання аварійних ситуацій або вимінюємо кусками, або вимінюємо, або великими, або маленькими кусками. Відбувається таким чином у нас ремонти. Тому підрахувати, скільки буде заміна аварійних мереж повністю, ми можемо тільки, коли будуть, наприклад, по цих вулицях проекти. Зараз є три проєкти, які підрядник товариства з обмеженою відповідальністю «АВРС Систем» подаватиме на експертизу, говорить головний інженер ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» Федір Шевченко. Заміна ділянки по вулиці Московській від перехрестя корабелів Дунаєва до вулиці Спаськи. Також розроблено проєкт будівництва близько 30 метрів, це з'єднання вулиці Лягіної з вулицею Великою Морською, це для поліпшення гідравліки. І також проєкт від вулиці Млинної до вулиці Погранічної по 3-й Слободській. Опалювальний сезон теплоелектроцентраль розпочала вчасно – 31 жовтня. Наразі всі аварійні ситуації ліквідовані. Попри те, що температурний режим вище середньодобових 8 градусів, зупинити подачу тепла на Миколаївський ТЕЦ не можуть, на відміну від «Миколаївоблтеплоенерго». Тільки тиждень для того, щоб запуститися, і тиждень після того зупинитися і знову запускатися. Це по-перше. По-друге, вони не всюди і вимикають, наскільки мені відомо, але краще то запитати. Вони можуть переводити в якийсь економ-режим, може, але в мене є розпорядження виконкому про початок опалювального сезону. Якщо буде розпорядження про закінчення опалювального сезону, я зупиняю ТЕЦ. Директор підприємства також називає основні причини, чому в деяких будинках виникають проблеми з теплопостачанням. Це може пов'язано в першу чергу тільки з тією організацією, на балансі яких знаходяться внутрішньобудинкові мережі. Їх треба, по-перше, ревізувати було влітку, по-друге, може зараз якісь є проблеми, які нам невідомі. Якщо є дуже проблеми, які не можуть вирішити, вони можуть звернутися до нас за порадою, наприклад, власники, ми порадимо, але виконувати роботи все одно будуть тільки вони. Також, каже Юрій Кішко, представники ОСББ або керуючих компаній можуть не вмикати подачу тепла на повну потужність або регулювати температуру самостійно з метою економії палива. Споживачу треба звернутися до своєї управляючої компанії. Вони можуть просто навіть не брали наряд на підключення. І такі випадки так само є. Де ви можете перевірити? На нашій сторінці Facebook. У нас розміщається інформація по всіх, абсолютно по всіх споживачах, які взяли наряд і підключилися до теплової мережі. Станом на 12 листопада працює один з двох котлів підприємства. Зараз в роботі знаходиться другий енергетичний котел. Сьогодні ми зупинили перший енергетичний котел. Це зроблено для того, щоб на початку опалювального сезону рівномірно перевірити всі захисти технологічні, всі механізми, щоб працювали в нас відлажено. Котли наші 38-го та 39-го року випуску. Ми постійно підтримуємо їх в справному стані.
Нагадаємо, всього підприємство подає тепло до 901 об'єкта. Це майже 40% від всіх у Миколаєві, що користуються централізованим опаленням. ТЕЦ подає тепло у Центральний, Частково-Заводський та Інгульський райони. На балансі підприємства 47,5 кілометрів теплопроводу. 10 кілометрів мереж орендують у Миколаївської міської ради. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Проти ухвалення закону про продаж землі мітингували аграрії сьогодні біля Верховної Ради. Збирались на акцію, почали з 7 ранку. Серед тих, хто прийшов – представники Національного корпусу, Свободи, Батьківщини, Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів і приватних землевласників України. Одна з учасниць мітингу – Марія Горбаль. Розповідає, чому прийшла сьогодні на площу Конституції. Сьогодні в громадах більше податків, менше податків, більше зобов'язань, ніж прав і можливостей їх реалізувати. Тому країна в такій ситуації, коли неможливо відкривати ринок землі, в нас нема реалізованого проєкту, законопроєкту про народовладдя, в нас не поборена корупція. Тоді про що говорити, коли в судах жодна бабка ніколи не реалізує своє право на продаж землі тільки через те, що вона там не має ніяких прав. Зібралися біля парламенту й ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. За словами організатора акції, голови Асоціації вільних землевласників Дмитра Лунча, щоб взяти участь у страйку, приїхало майже 1500 людей із різних областей. Якщо взяти Чернігівщину, то це взагалі жах. Я туди приїжджаю, люди просто просять, щоб ми в них купили землю. Якщо ми їй даємо орендну плату наперед і забираємо цю землю, вона отримає, якщо вона отримає 2000 доларів, це буде дуже добре. А на її середній пай складає на Чернігівщині коло 6 гектарів, 5,6. А якщо б в неї було можливість продати цю землю за 2000 доларів за гектар, вона б заробила, може, 12 тисяч доларів. Змогла б переїхати сюди, в Київ, до своєї доньки. Нагадаємо, вчора в 13 областях відбулись мітинги фермерів проти продажу землі. В Миколаївській області на трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку траси поблизу села Зелений Гай. Таким чином, аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучились члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривало дорогу близько 50 людей. Замість ув'язнення – громадські роботи. В обласному палаці культури працює ті, кому суд призначив громадські роботи як міру покарання за скоєння правопорушення. Територію навколо обласного палацу культури прибирають Юрій Повшук та Роман Тутаєв. Це позаштатні працівники палацу, які виконують незвичну для себе роботу. Чоловіки відбувають покарання у вигляді громадських робіт. У звичному житті працюють будівельниками. Відпрацьовую тут громадські роботи і після цього їду на свою основну роботу. Я будівельник, будуємо садок, утеплюємо цоколь. Зараз збираємо листя і виносимо їх в бак. Був конфлікт, побив дядька одного. Краще тут, звичайно, ніж в тюрмі. Володимир Карагеур, головний інженер обласного палацу культури, на робочому місці проводить інструктаж. Говорить, якщо люди порушують дисципліну, повертає їх до центру пробації. Даю змінні завдання, конкретний обсяг робіт конкретним людям. Ну і контролюю їх. В принципі, раніше були такі випадки, але я їх відразу відправляю в центр пробації. Назад повертаю їх. І потім вони шовкові. Працюють. Їм вигідно швидше відпрацювати і йти у своїх справах. Громадські роботи є безоплатними. З обласним палацом культури центр пробації співпрацює з 2001 року, говорить начальниця заводського відділу державна установа «Центр пробації Миколаївської області» Ірина Нофенко. Кожного року Миколаївська міська рада затверджує перелік об'єктів та види робіт, на яких будуть відбувати таке покарання особи, які засуджені за цей вид, до такого виду покарання. На теперішній час в обласному палаці культури у нас відбуває покарання дві особи. Обидва вони засуджені за злочини невеликої тяжкості. Їм призначено судом мінімальне покарання, тобто один має з них відпрацювати 80 годин громадських робіт, інший 120 годин громадських робіт. Один з даних осіб, один засуджений, на теперішній час вже відбув 100 годин, тобто йому залишається відпрацювати лише цей тиждень.
іншому ще багато працювати. Для обласного палацу культури це велика допомога, враховуючи, що в штаті працюють переважно жінки. Обслуговувати територію не встигають, говорить директорка обласного палацу культури Марія Добкіна. Тому ми дуже раді, коли в нас є допомога, фізична допомога, і прибирання території, і які десь господарчі роботи з покраску там, чи ще щось зробити внутрі, щось перенести. Звичайно, жінки цього не можуть зробити. То я настільки вдячна центру, вони молодці. Ми без них, я не знаю, що ми навіть робили. З початку року у такий спосіб громадські роботи покарання відбули 11 людей, які відпрацювали 1290 годин, говорить Ірина Нофенко. Працюють по 4 години на день. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.